30 тисяч дерев за 2 години. 10 квітня всі лісгоспи Дніпропетровщини долучилися до озеленення планети. Щорічно до корисної справи лісничі залучають і громадськість. У такий спосіб поповнюють зелений фонд, який страждає від пожеж та браконьєрів. Лісничі Новокодацького лісгоспу зустрічають помічників з обласного департаменту екології та природних ресурсів. Зеленим волонтерам проводять короткий інструктаж, а потім саджанці обробляють глиняним розчином перед посадкою, щоб краще прижилися. І до роботи. Відстань між саджанцем повинна бути 50 см на даній ділянці. Головне – посадити корінь, щоб був опущений вниз. Не було загибу корня. Ну і головне, щоб Бог дав дощ. Учасниця акції Ірина Панікарова каже, бажаючих з їх боку могло бути і більше, але цього разу доїхало всього 10. Задля спілкування з природою, не жаль, каже, було й навіть вихідного дня. Сьогодні багато хто хотів приїхати, але у нас можливості були ограничені. Це те, що ми могли забезпечити от швидко, зразу вихідний день, і хто готовий долучитися, і, напевне, на майбутній час теж. Якщо буде запрошення, ми з задоволенням будемо приїжджати. Дар'я Черниш зі сміхом зізналася. Взявши в руки лопату, згадала щорічну фізкультуру на батьківському городі. А от на зелений суботник приїхала не одна. З собою взяла 4-лапого помічника Айса. Хвостатий уважно контролював хід робіт, а іноді й сам притоптував землю лапами, щоб краще росло. Любить теж огороди, землю трудиться. Його головна функція, мабуть, тут настроєння створювати, в першу чергу, всім, і відпочити. Понад 30 тисяч зелених саджанців сосни звичайної висадили на 7 гектарах лісництва. Це внесок у щорічну акцію озеленення планети. Однак з такої кількості малюків приживуться і стануть великими деревами далеко не всі. Со временем идет освітлення ділянок, все лишнее убирается. Ну, примерно где-то под Новий год, щоб просто не вибрасувати дерев'я. Щорічно такі акції допомагають вітчизняному лісовому фонду відновлюватися, пояснюють працівники обласного лісгоспу. Бо зелені легені України найбільше страждають від 2 проблем – пожеж та рук браконьєрів. Щоб люди знали, чим займається лісове господарство і для чого взагалі дати людям зрозуміти, для чого створюються ці ліси. На сьогоднішній день ця акція проходить на базі всіх лісових господарств по області. У нас їх 9. Всього ж в нашій області лише протягом вихідних озеленили 21 гектар, де висадили понад 100 тисяч дерев та кущів. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен Ньюз», телеканал «Відкритий».